У Києві відзначили Хидерлєз – одне з найважливіших традиційних свят кримських татар, яке символізує весну, оновлення та добробут. Організатори намагалися максимально відтворити атмосферу Криму. Простір наповнили ароматами кави на піску, солодощами, квітучими гілками та елементами національного декору. Тут можна було побачити назви кримських міст, скуштувати традиційні страви і зануритися у культуру народу. Хидерлєз у Києві відзначають вже другий рік поспіль, відколи російська окупація змусила проводити це свято далеко від рідного півострова. Попри це, подія об'єднала сотні людей, як кримських татар, так і всіх, хто цікавиться їхньою культурою. Вдруге від початку повномасштабного вторгнення такою великою кількістю ми збираємося, щоб відсвяткувати цей день. Бо він був частиною нашої кримської традиції, і особливо в останні роки до окупації він відзначався дуже широко. І нам захотілося відтворити цю атмосферу тут, створити майданчик, де б могла зібратися наша громада та люди, які цікавляться кримсько-татарською культурою, трішечки поділитися цією атмосферою кримсько-татарського свята і намагалися для цього відтворити всі основні атрибути свята. У нас тут є ярмарок, в нас є кава, в нас є солодощі, в нас буде плов, в нас буде курєш, в нас є дитяча зона і обов'язково концерт. І, власне, ми для себе визначили, що захід має бути не тільки про святкування, але й про пізнавальну частину, тобто про презентацію нашої культури. Тому, як і минулоріч, захід ми почали з панельної дискусії. Цьогоріч вона присвячена кримсько-татарській літературі. Особливістю цьогорічного святкування стала благодійна складова. На локації облаштували фотозону в стилі кримського подвір'я, а також провели конкурс КОБТ – традиційного м'ясного пирога. Гості куштували страви, голосували за найкращу господиню та донатили на важливі ініціативи. Усі зібрані кошти спрямують на підтримку українських військових і розвиток кримсько-татарського простору в Україні. Та попри святкову атмосферу, для багатьох цей день має глибоко особистий сенс. Звичайно, ми всі сумуємо за Кримом і вдячні за хоча б такі маленькі островки, які маємо, щоб зустрітися, щоб згадати, щоб порадіти. Навіть сьогодні музиканти, мої колеги, які сьогодні будуть грати, вони служать в лавах ЗСУ. Їх відпустили спеціально, щоб заграти для людей, які прийдуть. Тож це теж супер момент сказати ще раз дякую за такі моменти, коли під час війни, попри все, люди єднаються. Для мене це дуже цінно. Не знаю, може для когось це буде просто день, просто Хидерлєз. Але в нинішніх умовах війни, окупації, неможливості бачити рідну землю, неможливості бачити рідне море, гори, хоча б зустрітися на якісь декілька годин, це дуже цінно. Хидерлєз – це не лише про традиції, а й про зустрічі. Для багатьох це рідкісна можливість побачити знайомі обличчя, обійняти друзів і відчути єдність спільноти. У час, коли війна розкидала родини по різних містах і країнах, такі події набувають особливої ваги та нагадують про спільне коріння. Це перш за все можливість побачитися з тими, хто є дорогі твоєму серцю, з людьми, які з Криму, зі своїми одноплемінниками, з частиною, маленькою частиною представників нашого народу. Ось, зануритися в атмосферу певну, згадати багато чого. Це якраз той один із небагатьох хороших приводів побачитись. Тому в першу чергу це можливість побачитись, обійнятись, поговорити, запитати, як справи, обмінятися думками, новинами. Це добре. Будь-яка така можливість відчувати поруч одне одного – це надзвичайно важливо. Свято Хидерлєз має глибоке історичне коріння. Воно знаменує завершення весняних робіт і надію на щедрий урожай. Колись у Криму святкування збирало десятки тисяч людей, перетворюючись на масштабне народне дійство. Але і сьогодні ці сенси зберігаються, навіть попри вимушену зміну місця.
ті роки перед окупацією Ходерлес він проводився по всіх регіонах Криму, майже по всіх селищах, сілах, місцях. І потім вже збирався всекримський Ходерлес і з'їжджалося до 40-45 тисяч людей. Це під Бахчисараєм. І це було, знаєте, ще і демонстрація єднання, єдності кримсько-татарського народу. Зараз цього не можна, бо Крим окупований. Але оце устремління щодо єдності, воно настільки вкорінилося в кримсько-татарському народові. От ці дні, на початку травня, Ходерлези проводяться в багатьох країнах. Там, де зараз тимчасово проживають кримські татари, ті, які були вимушені покинути Крим внаслідок загрози їхньому життю, або уникнути незаконної злочинної мобілізації в російську армію. І Ходерлес, я знаю, проводиться в Німеччині, в Чехії, Польщі, інших місцях. І це говорить про те, що змінилися форми. Ми не можемо це проводити масово в Криму, але зміст Ходерлезу, він залишається тим ж самим. Це єднання людей задля майбутнього, задля Криму. Якщо побачити і подивитися на аудиторію, яка сьогодні присутня, це не лише кримські татари, це не лише кримчани, це представники різних національностей, це переміщені особи, переселенці. І це означає, що є запит великий на таку солідарність, солідарність з Кримом, з кримськими татарами. І, звісно, що на солідарність один з одному, тому що ми живемо в умовах повномасштабної війни, приводів для святкування нас не так багато, на жаль. І, відповідно, те, що ми можемо зібратися і принаймні кілька разів на рік згадати і про культуру, і просто поговорити, і посвяткувати в тому числі, мені здається, це дуже важливо. Попри вимушену розлуку з Кримом, традиція Ходерлезу продовжує жити у Києві, в Україні та по всьому світу. Вона трансформується, але зберігає головне – дух єдності, пам'ять і надію. Через музику, кухню, слово і зустрічі кримські татари продовжують розповідати свою історію. І в цій історії віра в повернення додому. Віра, яка сьогодні звучить особливо сильно. Я дуже радий. Я тут зустрів дуже багатьох моїх знайомих, друзів. І наскільки це було можливо, постарався показати, подарувати Києву шматочок музичного Криму. Ви бачили, я грав на різних інструментах. Це, до речі, наші традиційні інструменти. На жаль, довгий час на цих інструментах ніхто не грав. І ось ми у Криму займалися відродженням цих інструментів. Ну, на жаль, все це у 2014 році припинилось. Знаєте, загарбники увійшли до Криму, і ми змушені були переїхати на материкову частину України. Тут намагаємось пропагувати нашу музичну кримсько-татарську культуру.